Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні у випуску. Не про мову мова. Робота Верховної Ради фактично заблокована одним єдиним законопроектом, коли до інших дійде черга. Швидко підняли та довго скасовують. У Харкові активісти досі оскаржують у суді подорожчання проїзду. Чому процес буксує? Останній шанс на цивілізоване розлучення. Парламент Британії сьогодні вдруге голосує за угоду щодо Брекзиту. Які прогнози? Скандальна пам'ять. У США можуть знести монумент ветеранам війни, який простояв у столиці майже століття. Кому не догодив? Мова не тільки про мову. Ще в лютому народні депутати розпочали розгляд законопроекту, який забезпечує функціонування української як державної. І за логікою, всі ці дні мали присвятити сотням поправок. Та в порядок денний знову втрутився скандал. Про що цього разу сперечалися нардепи, дивіться далі. Мало говорити лише про мову, але мова знову зайшла про корупцію в оборонній сфері після вчорашньої чергової серії журналістського розслідування, де показана нібито роль силовиків у прикритті оборудок, нардепи кличуть у Раду всіх правоохоронців. ТСК має провести публічне засідання за участю силовиків і слідчих органів. Окрім НАБУ, ми хочемо заслухати інформацію керівництва Генпрокуратури, військової прокуратури, Служби безпеки України, Державної фіскальної служби та ДБР. Ми хочемо знати, чи підтверджуються факти зливу розслідування проти корупціонерів в «Укроборонпромі». Журналістське розслідування показує не лише про розкрадання військового бюджету і фактично мародерство. Воно ставить не риторичне запитання, а чи взагалі є в цій країні правоохоронні органи. У нас є тимчасова слідча комісія, вона має відповідний мандат. Я вважаю, що вона має викликати і вони мають відповідати. А всі ці розмови в Верховній Раді, заяви, ну, зазвичай просто ось ті, які розмови йдуть з трибуни, багато результату не приносять. Проте на вимогу батьківщини в залі перерва і за зачиненими дверима частина голів фракції вимагає, аби парламент негайно втрутився у ситуацію. Сьогодні ми підняли питання про те, щоб негайно була організована нова тимчасова слідча комісія, яка би могла на базі парламентських опозиційних сил розслідувати злочини генерального прокурора, керівників Служби безпеки України, а також тих посадових осіб, які були втягнуті в цю велику корупційну оборудку. Завершилася ця історія тим, що голова Верховної Ради відмовився взагалі ставити на голосування тимчасову слідчу комісію. Цю комісію треба збирати. І сьогодні ми добилися того, що на 14 годин збирається ця тимчасова слідча комісія. Але домовленість проіснувала лічені хвилини. Спікер повідомив, що ТСК збереться в четвер. Що ж намагається зробити коаліція сьогодні в парламенті? Вони намагаються це питання заговорити. Голова Верховної Ради апелює до регламенту, що ми не можемо нічого розглядати, крім законопроекту про державну мову, тому що нам цього не дає регламент. Але я перепрошую, те, що є оприлюднено, те, що оприлюднили журналісти, ще раз кажу, це є надзвичайна ситуація. Ну, а сьогодні єдиний законопроект на розгляді – мовний. Більшість громадян підтримує українську мову як єдину державну. І сьогодні парламент відповідає тим суспільним настроям, які є в суспільстві. На сьогоднішній день український парламент мав би розглядати зовсім інші законопроекти, скажімо, щодо встановлення нормальної ціни на газ і списання заборгованості за комунальними платежами. Натомість ми маємо те, що фактично робота парламенту у передвиборчий період абсолютно заблокована. А заблокований парламент тисячами поправок, які нардепи внесли до законопроекту, і тепер їх всі по черзі слід розглядати. Це дивна процедура другого читання, коли є тисячі поправок, де просто оголошується поправка, і той, хто подавав безпосередньо цю поправку, має право виступити. Тому ясно, це дуже занудна процедура, але процедура, яку ми повинні пройти. Скільки це буде, 2 тижні або тиждень, в тому числі залежить і від залу. 2060 поправок подано в закон про мову. Подавалися абсолютно різні за змістом поправки. В принципі, текст законопроекту до другого читання у більшій своїй мірі не змінився. Звідти прибрали мовних інспекторів як такий передчасний, каральну таку передчасну міру, щоб цей закон все ж таки був
інструментом інтеграції і об'єднання України, а не карання. Більше того, там з'явилися, наприклад, такі норми, які корисні для бізнесу. Це стосується мови програмного забезпечення, це стосується мови там знаків для товарів і послуг, стосується мови, наприклад, програмного забезпечення, яке встановлене на матеріальних носіях, які імпортуються в Україну, наприклад, на телефонах. Всі зауваження розглядають у напівпорожній залі, і до зали нардепу дійдуть лише у день ключового голосування. Ухвалення самого закону найімовірніше відтягнеться до самих виборів. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці телеканал Інтер. Відкласти голосування за мовний закон закликала нардепів комісар Ради Європи з прав людини Дуня Міятович. В інтерв'ю одному з видань вона зазначила, що розгляд подібних питань у передвиборний період є неприпустимим для країни-члени Ради Європи. За словами Міятович, до розробки такого закону необхідно залучити різні мовні групи. Їхні погляди мають бути враховані, вважає єврокомісар. Національне антикорупційне бюро перевірить власних співробітників. В НАБУ відреагували на сюжети журналістів щодо корупції в «Укроборонпромі». На сторінці відомства у Фейсбуці повідомили про початок службового розслідування за фактом можливих неправомірних дій працівників НАБУ. Слідчі дії наразі проводять спільно із нещодавно створеним Державним бюро розслідувань. Бердянський порт на межі виживання. Через ситуацію в Керченській протоці повноцінно працювати дуже складно, кажуть на підприємстві. У такій самій ситуації і Маріупольський порт. Чи є вихід із кризи та який, розбиралися наші кореспонденти. Бердянський порт – одне з небагатьох підприємств, що наповнює бюджет курортного міста. Та вже п'ятий рік тут ледве зводять кінці з кінцями. З початком війни на Донбасі порт перестав перевантажувати та відправляти вугілля. А минулого року втратив експорт металопродукції та глини. Причина – напружена ситуація в Керченській протоці. Скільки втрачає в сутки середній корабль на... Ну, смотря какое, какое судно. Если судно 20-тысячник, то порядка 15 тысяч долларов в сутки. Да? В сутки. А стоит, если он 5 дней? То... Ну, там серьезные цифры. Поэтому судовладельцы пытаются нивелировать свои убытки. Они увеличивают фрахт. Угу. Да, собственно, даже отказываются идти сюда, как было уже два судна. Просто судовладелец отказался идти. У порту, кажуть, власники вантажу змушені були переорієнтуватися з портів Азовського моря на Чорноморське. Грузи відправителі переорієнтувалися. Ми не можемо гарантувати. Понятно, має бути жорсткий міжправительний такий договір, який дозволить вам мати впевненість в завтрашньому дні. Лише за минулий рік втрати Бердянського порту становили понад 4,5 мільйонів доларів. Аби вижити, підприємство мало частково переорієнтуватись. Ну, ми купили дві судові погрузмашини. І тепер спокійно працюємо самі. 200 тисяч зерна в прошлому році. Ну, винуждена міра, коли ми розуміли, що вже от-от від нас уйде метал і глина. За таких надскладних умов у Бердянський порт усе ж таки вдалося залучити унікальний вантаж – комплекти генераторів для будівництва вітрових електростанцій у сусідньому Приморському районі. Проте це завантажує портовиків роботою лише наполовину. В такому мощному порту, як зараз, тут способен перевалити 4 мільйони тонн і більше, сьогодні він перевалює 800 тисяч. Тобто люди, багато залишилися без роботи, і це серйозно ускладнює економічну ситуацію в цілому по регіону. Тому задача – відновити грузооборот портів і Бердянська, і Маріуполя. Це задача, яка буде стояти одразу на офіційних переговорах після зміни влади. Тому що якщо цього не зробити, то регіон може захереть і вся ця інфраструктура теж. Під час поїздки до Маріуполя Юрій Бойко вкотре наголосив, аби не гинули люди, аби снаряди не руйнували їхні будинки, війну на Сході необхідно зупинити. А щойно миру буде досягнуто, треба одразу починати відновлювати Донбас. Я вважаю, що Донбас має колосальну базу, Донбас має підприємство, яке треба просто допомогти, і всі зусилля мої будуть направлені на те, щоб реанімувати підприємство, яке на Донбасі. Ми це вже робимо, ми допомагаємо, ми робимо всі закони, які необхідні для того, щоб допомогти території, яка і так пострадала, допомогти переселенцям, які відсюди уїхали, їх 1,5 мільйона по країні, і державне їх на них уваги не обращає.
Зниження тарифів на газ до того розміру, який люди зможуть потягти, це наступний крок після відновлення миру в країні, каже Юрій Бойко. І нагадує, наступного року влада пообіцяла МВФ, що газ подорожчає до 12 тисяч гривень. А сьогодні це політика влади, яка задрала ціни до 8,5 тисяч гривень. І цей питання в сьогоднішній владі. А то, що буде зроблено, я одразу це відміню, оскільки, коли я був міністром енергетики, у нас ціна газу була від 400 до 700 гривень. І люди це пам'ятають. Як знизити ціни на газ, прописано в законопроєкті, який опозиціонери зареєстрували у Верховній Раді. Це має бути суміш вітчизняного та імпортного палива, що дасть змогу встановити ціни на рівні 4 900 гривень для всіх споживачів. Костянтин Рєдін, В'ячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Запорізька область. Юрій Бойко лідирує серед кандидатів у президенти в Донецькій області. За нього готові віддати голоси трохи більше, ніж 35% виборців. Про це свідчить соцопитування, проведене компанією «Сітаргет» наприкінці лютого, початку березня. На другому місці з відривом майже у 10% Володимир Зеленський і третя Юлія Тимошенко. За неї готові проголосувати 8,5% виборців регіону. Чисті вибори, про безпеку під час виборчого процесу та боротьбу з фальсифікаціями говорили на закритій нараді у ЦВК. Зустріч ініціювали генпрокурор Юрій Луценко, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков та голова СБУ Василь Грицак. Разом із представниками ЦВК розробили стратегію захисту прав виборців і наголосили, для порушників покарання буде невідворотним. Ми обговорили всі можливі алгоритми співпраці. І єдине, про що я хотів би ще раз підкреслено заявити, про недопустимість будь-яких незаконних дій будь-яких суб'єктів виборчого процесу. Йдеться не тільки про кандидатів президента і їхні команди, не тільки на стадії агітації, але в першу чергу і на в день виборів. Все дуже просто. Заборонено підкуп виборців, заборонено видача бюлетнів відсутнім громадянам. Я скажу, що у нас буде задіяно в день голосування 134 381, така точність, співробітника МВС по всім напрямкам виборчого процесу. Ми спільно, що важливо, говорили деякі поточні питання виборчого процесу. Зокрема, з вашого дозволу, забезпечення публічної безпеки і порядку на території державного підприємства «Поліграфкомбінат Україна» на період виготовлення виборчих бюлетенів для голосування. Також обговорили питання забезпечення охорони виборчих бюлетенів під час їх транспортування. Петро Порошенко сьогодні вирішував кадрові питання. Він доручив звільнити губернатора Полтавщини Валерія Головка та його першого заступника Андрія Посоцького. Їх підозрюють в отриманні хабара у мільйон доларів. Також президент призначив нового заступника секретаря РНБО. Ним став полковник Сергій Кривонос. Раніше Порошенко звільнив із цієї посади Олега Гладковського через корупційний скандал в Укроборонпромі. Кривоносу президент доручив прискорити переозброєння армії та захищати її з зокрема, і від корупції. Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення – нульова толерантність до корупції, і щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри. На Донбасі сьогодні два обстріли. Противник знову застосовує зброю заборонених калібрів. У Павлополі бойовики били з важких мінометів. Неспокійно також на околицях Авдіївки. Там бойовики вели вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію на цій ділянці фронту розкаже Геннадій Вівданко. В окопах відлига. В таких умовах наші бійці перебувають під нечастим та все одно небезпечним вогнем ворога. Михайло присідає, бо з того боку пильнує ворожий снайпер. Оце звідти можуть, вони постійно ведуть вогонь. Ще до початку перемир'я військові 93-ї бригади вдало влучили керованими ракетами одразу у два ворожі укріплення. У наших траншеях стало безпечніше. Збройні сили спалили, бо дуже надоїдав. Постійно пострілюють,
цю дорогу, по якій ми ходимо. В один прекрасний момент вона згоріла. Ми дали хорошу відповідь незабороненої зброї. Тепер не докучає. Лунає одиночний простріл ворога з іншої позиції. Чуєте? Це що? Оце РПГ. Стогони всього, раз. А він може залетіти сюди. Це перемир'я, яке вони дотримують. В районі Авдіївки зараз панує так звана тиша. Періодичний простріл з боку противника із інтервалом 20-30 хвилин. Наші бійці навіть жартують, що роботи побільшало. Тепер треба пильнувати ще сильніше. Незвично. Уже привик до шуму. А так, що тут на серці, як тишина не то. Що чекати від них можна? Я вважаю, роботи додавалось. Ну, ми не на курорті, поэтому. А роботи додавалось чому? Ну, тому що особо зараз спостереження треба вести. І ДРГ, так воно хоч понятно, активні дії, ти по тобі ведуть, дав сразу відповіді, а тут же не можна. Ворог вимотує раптовими поодинокими прострілами, демонструє свою присутність, використовує новітню зброю. Стріляють з приборів безшумної стрільби, ну, одиночні вистріли, їх же ж не чуть. Це ти тут почуєш, вигляну, воно такий шмих, а так, от, ну, отак от себе ведуть. О півдні вогонь стає інтенсивнішим. От тільки но ворог знову відкрив вогонь по сусідній українській позиції. Судячи по звуку, це ручний гранатомет, можливо, щось важче. Геннадій Вівденко, Андрій Костюк, Віталій Ліщук. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. СБУ викрила агентурну мережу Генштабу Збройних сил Росії на Донбасі. 15 агентів жителі окупованого Луганська діють як група під назвою «Сапфір». Їхній куратор – російський кадровий офіцер-розвіднику Олександр Сазонов. Як встановили наші спецслужби, основні завдання «Сапфіра» – це дискредитація української влади, заклики до заворушень від імені нібито патріотичних сил та збирання інформації щодо українських військових. Фейкові дані вони поширювали через соцмережі. В СБУ нарахували до 12 тисяч інформатак. У військової розвідки Російської Федерації ставляться чіткі завдання щодо розсилання листівок, спрямованих на дискредитацію України, повідомлення із звинуваченнями командування Збройних сил України у нібито прихованні бойових втрат. За задумом кураторів, це повинно було призвести до зниження морально-психологічного стану українських військовослужбовців, які перебувають на лінії зіткнення та їх залякування. Вказаною групою щоденно розсилалися понад 300 таких смс-повідомлень. Наслідком бойових дій на Донбасі стала велика кількість переселенців. Через війну на Сході своє житло вимушено залишили більш ніж мільйон людей. Держава намагається розв'язати цю проблему за допомогою кредитів та соціальних програм. Вирішення житлової кризи пропонують і громадські активісти, яке дізнавався Богдан Вербицький. Їх більше мільйона. За 5 років житло отримали, ну, не більше 2000. Інші ж купили нове житло за власний рахунок або винаймають. А дехто й досі гостює у родичів та друзів. Отримати житло в користування переселенцям можливо. Для цього існує навіть декілька варіантів. Приміру, Міністерство з тимчасово окупованих територій. Там оплачують 50% вартості квартири. В прошлом году министерство анонсировало покупку 72 квартир в Покровске и в Мариуполе. Квартиры покупаются по схеме 50% платит местный бюджет и 50% государственная субвенция. Жилье передается во временное пользование. Отримати житло в користування можна через Міністерство соціальної політики. Фонд соціальних інвестицій отримав грант від європейських партнерів. В размере 9 миллионов евро от немецкого банка КФВ. И вот до конца этого года около 700 переселенцев получат жилье. До 2022 года еще около 1000 переселенцев получат жилье. Именно этот грант предусматривает реконструкцию общежитий и вообще любого жилья. Якщо ж ви учасник АТО, житло вам дадуть грошима, тобто субвенцією. Відповідна програма в міністерстві діє з минулого року. В минулому році було передбачено близько 48 мільйонів, і на ці кошти змогли отримати компенсацію 52 родини. Вони можуть тепер обрати собі житло, придбати його. 305 мільйонів закладено на цей рік. Щодо учасників АТО, які внутрішньо приміщеними особами, 25 мільйонів. Звичайно, по другій субвенції Мінсоцполітики наполягала на більшому розмірі, тому що вже зараз очевидно, що всіх учасників АТО, які внутрішньо приміщені особи, не вдасться забезпечити на 25 мільйонів.
Згідно з законодавством, забезпечувати житлом переселенців має держава. Однак свої варіанти пропонують і підприємці, і громадські активісти. Ну, ось це наше виробництво починається з підготовки пару. Пара є продуктом відпрацювання ТЕЦ. Олексій працює підприємцем більше 20 років. Чоловік займається виробництвом поліполістиролу. Пропонує використовувати матеріал для швидкого будівництва житла переселенцям. Всередину заливається, вставляється арматура, армується як залізобетон і заливається тяжким бетоном. Ще кілька років тому разом з активістами чоловік запропонував власний проект соціального житла для переселенців. Планує спорудити цілий житловий комплекс зі 101 будинку. Вона полягала в тому, щоб створити як житлову зону, так і виробничу зону, там, де буде створено нові робочі місця. Пілотний проект буде реалізовуватись в Бориспільському районі, село Городище, де саме село сьогодні налічує 300 людей старої громади. І ми сьогодні кажемо, що побудова нового містечка привезе туди ще 350 людей. А ще майже вдвічі більше робочих місць та інноваційні технології в будівництві. Головний ресурс не гроші, переконує активіст, а люди. Надаємо тимчасове житло саме на місці локації. Ми надаємо повністю технологічне обладнання. Ми надаємо курси, на яких люди отримують навички. І на протязі 12 місяців під нашим керівництвом, під нашим контролем, фактично ця нова громада зі 100 людей побудує два цих комплекси. І за це вони отримують право користування. Спорудження житла матиме позитивний вплив і на моральний стан ветеранів бойових дій та переселенців. Микола пішов на фронт ще у 2014-му. На Сході воював 3 роки. Каже, подібні проекти допомагають повернутися до мирного життя в Україні. І для мене це як та соломинка, яка надасть можливість тим воїнам, які звільнилися і закінчили свою війну, адаптуватись в суспільстві. Однак, чи реалізують проект, поки не зрозуміло. Є декілька перепон. Що не існує фактично законів, які дозволяли би фінансувати інновацію, влада може створювати тільки умови для бізнесу, який прийде і буде створювати новітні робочі місця. Обігові кошти нам треба в розмірі 170 мільйонів. Якщо вдасться знайти фінансування, активісти пропонують звести 16 подібних містечок. Загалом програма може забезпечити житлом 16 тисяч громадян. Богдан Вербицький, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Хто кого у Харкові триває протистояння активістів із мерією через подорожчання проїздом. Люди вимагають скасувати його і навіть одного разу вже перемогли в суді. Проте міська влада рішення Феміди проігнорувала і от тепер знову суд. Як просувається справа, бачила Світлана Шакера. У залі окружного адмінсуду позиції митрополітену захищають одразу 3 адвокати. Просять запросити ще й державну регуляторну службу. Позивачі намагаються віднести пасажири фізичних осіб до кола осіб суб'єкта господарювання, на яких розповсюджується оскаржуване рішення. Тобто, я вважаю, що у цьому випадку позиція Державної служби України має дуже важливе значення і, принаймні, повинно бути письмове пояснення. Суддя клопотання відхиляє. Активісти називають це затягуванням процесу, бо щодня від завищених тарифів міська влада додатково отримує мільйони. Щодня 3 мільйони гривень – це той загальний обсяг абсолютно незаконної вигоди, яку отримують комунальні підприємства Харкова внаслідок невиконання рішення суду. Тому фактично з кишені харків'ян кожного дня чиновники незаконно вилучають 3 мільйони гривень. Ще 3 тижні тому окружний адмінсуд постановив, доки тривають судові засідання, дію нових тарифів призупинити. Та цього не сталося. У мерії виправдовувалися. Мовляв, не можуть так швидко переналаштувати систему. Метрополітену нельзя ночью просто взять переключиться. Підготовка к переходу тарифа проходит за несколько недель до того, готовят всю систему, ее перезагружают ночью, тестируют, готовят. Далі на таємному засіданні в мерії затвердили рішення щодо підвищення проїзду у новій редакції. І відтоді керуються тільки ним. Харків'яни ж спробували на це не зважати. Я плачу 5 гривень і прохожу в метро за 5 гривень. Пожалуйста, платите за проїзд, проходите. Пожалуйста, вийдіть. От ухвала суда. Проходите за 5 гривень, пожалуйста. Я не плачу, а ти по 5 гривень.
Ходили і до чиновників у мерію, палили димові шашки, і на сесію міськради прийшли. Та діалогу не вийшло. Виконувати рішення суду в мерії не збираються. У нас є інші рішення виконавчих органів Харківського міського совету, які обов'язані до виконання. 8 гривень метро, 6 гривень трамвай, тролейбус. То ухвалу суду ви не знаєте? Ухвалу суду ми визнаємо тоді, коли вона буде вступлена в законну силу, і у нас не буде інших рішень, крім цієї ухвали суду. Справу щодо невиконання судового рішення вже розслідує поліція. Свої заяви додали ще 106 харків'ян. Наступного разу активісти прийдуть до суду за тиждень. До того часу хочуть звернутися до виконавчої служби. Це остання інстанція, яка повинна забезпечувати виконання рішення суду. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер Харків. Сьогодні оприлюднили текст угоди про співпрацю між Києвом та Константинополем. Документ підписали ще в листопаді. Ось про що в ньому йдеться. Вселенський патріархат зобов'язується сприяти становленню автокефальної помісної православної церкви в Україні, налагодженню контактів між Православною церквою України та автокефальними церквами інших країн, вести діалоги з представниками всіх центрів українського православ'я та представляти свої інтереси під час об'єднавчих процесів в українському православ'ї. В свою чергу, Україна, згідно домовленості, сприятиме функціонуванню представництва Вселенського патріархату Ставропігії Вселенського патріархату в Україні, набуттю представництвом приміщень та будівель, необхідних для роботи місії Ставропігії Вселенського патріархату та наданні місії візової підтримки. У Волинській області катастрофічно бракує сімейних лікарів. Дороги не проїзні, а на зарплати та пенсії не вижити. Що робити людям? Про це в наступному матеріалі. Село Холопичі. Ще тиждень тому у місцевому храмі служби правив священик Української православної церкви. Від неділі брама на ланцюгах, а на вхідних дверях новий замок. У селі провели збори, і громада погодила перехід церкви до ПЦУ, але настоятель храму вважає це незаконним. Це є повне порушення закону, тому що релігійні громади збираються, якщо і поставляється період питання про перехід, тільки виключно в колі релігійної громади, не територіальні, як це відбулося, наприклад, у нас в селі 8 березня. Вони не мали такого права зробити. Ми прийшли на богослужіння. Це початок посту великого, прощена неділя. А вони прийшли і закривають нам двері. Переходи храмів під юрисдикцію ПЦУ спричиняють постійні конфлікти серед людей, каже нардеп Юрій Павленко. Наша позиція, вона чітка і однозначна. Держава не має права втручатися в дії церкви. Церква відокремлена від держави, тому сьогодні ми готові надати і юридичну допомогу, і організаційну допомогу кожній громаді, яка переживає тиск і нападки з боку влади. Та справи церковні не єдине, що турбує людей. У райцентрі Локачі конфліктів між вірянами Української православної церкви та ПЦУ не було. А от низькі зарплати та безробіття, як у більшості регіонів. Щоб приготувати сім'ю, Наталія Заніна вимушена виїжджати на роботу за кордон. Ну, а що, якщо 5 тисяч 4-6 максимум районний центр, що проживеш? А от скільки в Польщі можна заробити? Ну, як туди попадаєш, в середньому десь 15 тисяч, якщо по 14 годин. Через низькі зарплати у районній лікарні бракує працівників. 22 тисячі мешканців мають обслуговувати 10 сімейних лікарів. Наразі є лише 6. Ми не можемо забезпечити, кажуть, повністю деклараціями населення. Розумієте? Бо тому що теж є певні ліміти. Скажімо, якщо лікар має 1800, наприклад, то він вже зараз не може більше набрати. Бо якщо він більше набере, враховуються поправочні коефіцієнти, розумієте, і та вартість тих декларацій. Медична реформа, яка запроваджена в Україні, призводить до того, що якість медпослуг значно знижується, вважає Юрій Павленко. Водночас ціни на ліки зросли. Медична реформа сьогодні веде до того, що закриваються ФАПи, і фактично люди позбавлені навіть мінімальної медичної допомоги, а ті центри, які відкриваються, вони знаходяться далеко від населених пунктів, до яких дуже важко добратися, як із точки зору або віку, та й, власне, і дорог. І це стосується не лише медичної реформи. Також недолугими народний депутат називає пенсійну та освітню реформу і вважає, що їх треба негайно змінювати. Гліб Гаврилов, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер.
Влада має переглянути бюджет і підвищити зарплати медикам. Про це заявив лідер радикальної партії Олег Ляшко під час зустрічі з працівниками лікарні в селищі Заставна на Чернігівщині. В країні необхідно повернути державний контроль над цінами на ліки та посилити відповідальність за підробку медикаментів. Держава також має звільнити від оподаткування мінімальні зарплати, наголосив політик. Медична сестра із Заставни платить такий же податок, як голова Нафтогазу, мільйонер Коболєв, у якого зарплата 6 мільйонів гривень у місяць. Мінімальні зарплати звільнили від податків, і ціни на газ будуть справедливі, щоб не грабили, щоб не більше 20% доходу йшло за комуналку. Все, що вище, за рахунок бюджету, субсидій. Грибок на стінах та провалена підлога. У таких умовах лікуються жителі чотирьох волинських сіл. Ще торік у травні подробиці розказували про жахливу ситуацію в амбулаторії, де отримують допомогу майже 2000 людей. Та відтоді справи лише погіршилися. Чому, з'ясовувала Сніжана Сидорук. На прийом до сімейного лікаря черга, адже він тут один на чотири села. Чекають і пенсіонери, і мами з дітками. Молодчина. Лікар приймає ось у цьому кабінеті. Він ще не єдиний, який не понищив грибок. Минулого року ми приїжджали до амбулаторії і бачили ту саму картину. Пліснява на стінах, стелі, підлозі. Її травили хімією та марно. Тепер рятувати майже нічого. Все гойдається. Ти досить йдеш? Тетяна Ліснічук приїхала на лікування із сусіднього села Духчого. Умови, каже, жахливі, але вибору немає. Дуже небезпечно навіть до лікарства дійти. Тут переступаєш і думаєш, чи ти його провалився, чи ти не провалився. Ще до нового року амбулаторію мали переселити в приміщення колишньої аптеки. Але навіть документація досі не готова. Ми увійшли в ту програму 1 300 000 гривень, які мали дати на реконструкцію того приміщення. Залишилася приватизація цієї землі під приміщення. Все, нічого, я більше нічого не можу знати. Хто її робить, чому вона не робиться, чому з червня до жовтня не робилася, чому цілу зиму не робилася. Підготувати документи на землю мала сільська рада, але чомусь цього не зробила. Чиновники, які приїхали подивитись на амбулаторію, визнають, лікуватися і працювати в таких умовах неможливо. Якщо громада підтримує думку, що вона хоче на місці мати амбулаторію, так. Міністерство регіонального розвитку готове спілкуватися на таку тему, щоб виділяти кошти на це нове будівництво. Компактної, невеликої сільської амбулаторії. Чиновники досі не визначилися, ремонтувати колишню аптеку чи будувати нове приміщення амбулаторії. І коли визначаться, поки що невідомо. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Розбиті та небезпечні в Україні майже щодня стаються аварії через погані дороги. Та це не заважає чиновникам звітувати про чергове досягнення. Експерти звинуватили міністра інфраструктури Володимира Омеляна в маніпуляції з цифрами. За його словами, торік відремонтували рекордну кількість доріг – понад 3800 кілометрів. Проте фахівці кажуть, Омелян не пояснив, що левова частка цих шляхів – зона відповідальності місцевих адміністрацій, до яких міністерство не має відношення. А якщо врахувати весь обсяг проблем, це крапля в морі. Якщо порахувати усі дороги, які були відремонтовані, і державні, і місцеві, і муніципальні, то загальна протяжність якраз близько 3800 кілометрів. Що стосується доріг, які ремонтував «Укравтодор», то минулого року було введено в експлуатацію близько 1000 кілометрів доріг. На самом деле обстоят дела следующим образом. У нас 167 тысяч километров дорог, это только межобластного значения. Для ремонта данного объема дорог, капитального ремонта, нужно порядка 2-2,5 триллионов гривен. То есть это очень большая сумма денежных средств. И такая сумма там, при финансировании в 100 миллионов, в 100 миллиардов в год может быть профинансирована там, за 20-25 лет. При условии того, что темпы строительства будут выше, чем темпы выхода с дорог из строя. Повернути престиж технічним професіям мають намір у парламентському комітеті з питань соцполітики. Для цього нардепи об'єднали зусилля із Асоціацією профтехосвіти України. Угоду про співпрацю підписав голова комітету Сергій Каплін. Він зауважив, що ПТУ слід фінансувати з держбюджету, а також підвищити заробітну плату викладачам.
Презентуємо національний проєкт поновлення роботи всієї системи профтехучилищ, яка передбачає, зокрема, і підняття заробітної плати працівникам профтехучилищ, викладачам, ті, які готують робочу молодь. У нас є закон, спільний закон про створення нових робочих місць і гарантію першого робочого місця для робітничої молоді. Час і тим німецького канцлера попросили звільнити посадом. Частина однопартійців вважає, що Ангела Меркель так уже засиділась у своєму кріслі. Але є проблема. Решта соратників геть іншої думки. Деталі цієї суперечки зізнавалася Тетяна Логунова. Про намір піти з великої політики Ангела Меркель оголосила ще минулої осені і назвала два етапи. Узимку вона відмовляється від посади лідера Християнсько-демократичного союзу, це вже зроблено. А 2021 року на наступних парламентських виборах більше не висуває своєї кандидатури і йде з посади канцлера. Втім, схоже, такий політичний графік Меркель влаштовує не всіх. Ангела Меркель мусить піти раніше. Із таким закликом виступили її однопартійці – представники найконсервативнішого крила ХДС. Мовляв, партії потрібне оновлення і чіткий імідж. Це Меркель допустила, що наша партія полівішала. Християнські демократи дедалі більше стають схожими на ездеків. Якщо поглянути на старі виступи Ангели Меркель, наприклад, десятирічної давнини, то можна побачити, що її погляди діаметрально змінилися. Це стосується питань міграції та податкової політики. Критики Меркель прогнозують, велика керівна коаліція рано чи пізно розпадеться і пропонують підготуватися до цієї події. План такий: Меркель іде з посади якомога раніше, а уряд очолює її наступниця Аннегрет Крамп-Каренбауер шляхом переформатування коаліції або в результаті дочасних виборів. Дискусія заради дискусії. У Німеччини є канцлери. Крапка. Так відреагували на заклики з консервативного крила важковаговики Християнсько-демократичного союзу. І попросили однопартійців припинити інтриги і не шкодити іміджу політичної сили. Не квапиться оселитися в офісі канцлера і Аннегрет Крамп-Каренбауер. Ймовірна наступниця Меркель, яка, найімовірніше, поведе християнських демократів на наступні вибори. Я не чула, щоб це питання обговорювали серйозно. І правильно, у нас є канцлер, і ми всі, я насамперед, хочемо, щоб Ангела Меркель залишалася головою уряду. Такої ж самої думки і німці. Соцопитування свідчать, дві третини громадян хочуть, щоб Ангела Меркель допрацювала до кінця свого канцлерського терміну. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. У ці хвилини вирішується доля Брекзиту. У британському парламенті триває останнє обговорення угоди щодо виходу з ЄС. Ключове голосування відбудеться менш ніж за годину. Який козир виклала прем'єр Тереза Мей та чи переконає він депутатів, за розвитком подій стежить Світлана Чернецька. Ми європейці, співає жінка, тож давайте залишимося в Європі. Вже традиційно ключові рішення в парламенті супроводжуються акціями під його стінами. Тут і прихильники, і противники Брекзиту чекають, чим закінчиться голосування щодо умов виходу країни з ЄС. Я не думаю, що хтось знає, що на нас чекає наприкінці цього тижня. Взагалі не зрозуміло, як голосуватимуть депутати і що буде з угодою щодо Брекзиту. Тим часом у самому парламенті гарячі дебати. Напередодні прем'єр країни витягла козир із рукава. Принаймні, вона так вважає. В останні хвилини Терезі Мей вдалося домовитися з Брюсселем про додаток до нинішньої угоди. Він стосується Північної Ірландії. Депутати переживали, що навіть після Брекзиту ця частина країни може назавжди залишитися у митному союзі ЄС. У новому документі зазначається, що особливі правила щодо Північної Ірландії тимчасові. Парламентарі дали зрозуміти, що до статусу Північної Ірландії необхідно впроваджувати юридичні зміни. Ми отримали відповідні юридичні гарантії, тож настав час підтримати цю покращену версію угоди з Брекзиту. Втім, нові домовленості депутатів не переконали, адже сам текст угоди залишився таким самим, а його в січні розкритикували у парламенті. Менше ніж за годину відбудеться друга спроба голосування і, найімовірніше, остання.
У політиці іноді можна отримати другий шанс, але третьому вже не бути. Давайте говорити відверто. Або ця угода має бути ухвалена, або Брекзит не відбудеться. За 3 роки в Брюсселі вже змирилися з хаосом, який несе Брекзит. І готуються до того, що вихід Британії відбудеться не раніше, ніж за рік. Наймовірніше, що вихід з ЄС перенесуть, а далі цілком можуть змінитися умови Брекзиту. Зокрема, вихід буде набагато м'якшим. Тобто Британія залишиться на єдиному ринку, як член Митного Союзу. Схоже, все більше сумнівів, що Брекзит таки відбудеться найближчим часом. Менше ніж за 3 тижні, 29 березня, Лондон планував покинути європейську сім'ю. Та 3 років для розлучення виявилося замало, тож епопея з Брекзиту триватиме й далі. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Монументальний скандал. Аж до Верховного суду країни зійшов конфлікт навколо пам'ятника ветеранам війни неподалік Вашингтона. Чому одні запекло намагаються його знести, а інші завзято відстоюють, з'ясовував Дмитро Новченко. Цей пам'ятник вже майже 100 років стоїть на перетині 3 магістралей, що за півгодини їзди від Вашингтона. Внесений в усі довідники, названий «Хрест миру» в пам'ять про героїв війни. За ці роки до нього всі звикли. В травні до його підніжжя приносять квіти. Здавалося б, звичайний монумент, яких десятки, якщо не сотні, в околицях американської столиці. Але саме навколо нього нині політична війна. Ініціативна група вимагає пам'ятник знести і негайно. Його ж побудували в формі християнського хреста, а значить він вшановує не всіх ветеранів, а лише християн. Але і для них використовувати хрест як пам'ять про війну – богохульство. Тому навіть для християн це повинно бути проблемою. Дійшло до протестів, які висвітлювали найбільші телеканали країни. Аргументи, м'яко кажучи, дивні, але вони знайшли прихильників. Мовляв, церква в країні відокремлена від держави, а до самих Штатів зараз переїхало стільки мусульман, що хрест стояти на площі не повинен. Він їхні почуття нібито ображає. Отже, держава просто зобов'язана цей хрест негайно зруйнувати. У самому містечку ще живі близькі родичі тих, чиї імена на пам'ятнику. І вони шоковані. Я знервована. Так сумно усвідомлювати, що хтось хоче знести пам'ятник людям, які віддали життя за свою країну. Знесення пам'ятника – публічна образа для мене, як ветерана і для всіх, хто вижив в епоху воєн. Цей конфлікт вкотре розділив Америку. Демократи стали на бік тих, хто за знесення. Мовляв, країна і багатонаціональна, і мультирелігійна, тож місце хреста виключно на кладовищах. Республіканці обурилися. На їхні переконання, таким чином Америка взагалі всі цінності втратить. Питання зараз передали до Верховного суду Сполучених Штатів. Слухання вже розпочалися. Ну, а рішення, які ухвалюються у тій будівлі, вони не тільки мають остаточний характер, вони ще і створюють прецеденти. Це означає, що якщо в інших судах існують або потім з'являться справи у схожих питаннях, всі їх мають розсудити так, як зараз розсудить Верховний суд. Тому американці стурбовані. Невже тепер по всій Америці доведеться зносити монументи? З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Дубінін, американське бюро телеканалу «Інтер». Інвестиції в енергоефективність дозволять покращити якість комунальних послуг для українців. Про це заявив Володимир Гройсман на форумі з енергоощадності, який він відвідав разом з президентом. За словами прем'єра, за останні кілька років уряд відшкодував майже 2,5 мільярди гривень для понад 500 000 родин у рамках програми «Теплі кредити». Цього року на це передбачено 400 мільйонів гривень, а завдяки децентралізації влада на місцях отримала ще й додаткові ресурси. Наша енергонезалежність – це завдання, яке ми можемо виконувати, маємо виконувати кожного дня, пам'ятаючи про те, що ми є сьогодні об'єктом навали нашого ворога. Енергонезалежність надзвичайно важлива, оскільки енергетика завжди використовувалася нашими недругами, а сьогодні ворогами, як вид гібридної зброї, яку постійно застосовували проти України. Коли чекати американців на Марсі, як смакує суші з 3D-принтера та як виграти в лотерею 30 разів за один день. Про це та інше в нашому огляді.
У Нью-Йорку перехопили найбільшу за 25 років партію наркотиків. 1,5 тонни кокаїну заховали в контейнері на кораблі, який прибув із Південної Америки. Вартість такої партії на чорному ринку сягає 77 мільйонів доларів. Хто саме стоїть за контрабандою, розслідує Міністерство внутрішньої безпеки США. Про арешти, пов'язані зі справою, поки що не повідомляють. США планують висадитися на місяць у найближчі 10 років. Мета експедиції – детальне вивчення малодосліджених частин супутника Землі. Цю інформацію в майбутньому використають для спорядження астронавтів на Марс. Амбітні плани НАСА підкріплює вагомий бюджет. На 2020 фінансовий рік уряд надасть Національному космічному агентству 21 мільярд доларів. Чи не найбільше в історії. Суші із 3D-принтера. Їжу майбутнього презентували на технологічному фестивалі в Техасі. Розробка японських інженерів не тільки виготовляє апетитні шматочки, а й робить їх максимально корисними персонально для кожного споживача. Для цього пристрій аналізує зразки слини та сечі людини і визначає, яких елементів чи вітамінів бракує організму. Автори хочуть змінити ставлення людства до їжі і допомогти раціонально використовувати ресурси. 30 разів за один день виграла в лотерею жителька американського штату Вірджинія Дебора Браун. Жінка каже, дослухалася до своєї інтуїції і купила лотерейні квитки, які коштують по $1. Усі 30 виявилися щасливими. Кожен приніс американці максимальний виграш – по $5000. Щасливиця не тямиться від радощів. На що витратить загальний куш у $150 000, поки що не знає. Британець побив світовий рекорд. 49-річний Лі Спенсер наодинці переплив Атлантичний океан на весловому човні за 60 днів. До того ж, став першою людиною з обмеженими можливостями, яка це зробила. У чоловіка ампутована нога. Йому не завадили ані 12-метрові хвилі, ані хвороби, ані перебої з технікою. Спенсер вирушив у подорож із Португалії і прибув до узбережжя Французької Гвіани напередодні. Попередній рекорд належав норвежцю, який перетнув Атлантику за 96 днів. Більше новин, як завжди, на нашому сайті podrobnosti.ua, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.